Підприємці на ярмарок з'їхали з усієї Тернопільщини. Ірина Лиса зі Зборівщини. Там її родина тримає 70 сімей бджіл. Мед мають і для себе, і на продаж. Віддають по 30 гривень за кілограм. Дешевше, ніж зазвичай продають на ринку. Є лісовий, майський, гречаний і гречка з осторопшою. Кожен мед має свої свойства і вкус. Тернополяни ярмарок хвалять. Кажуть, ціни справді дешевші, ніж на ринку чи у магазинах. М'ясо набагато дешевше. Порядка 7-8 гривень дешевше м'ясо. Ну, морква, барвінку рубель 87, тут 2. А тут краща морква, приміром. Мід дешевший. Мед дуже багато, дуже вдячний, що мід хороший. Цукор дешевший, як в магазині, бо в магазині по 5 з чимось, а тут трохи дешевше. Проте є і такі, яким ярмаркові ціни зависокі. Масло топлене 21 гривень, а в Нуклиці 17. Різниця? Можна купляти пенсіонеру, а? Хліб 3,75. У нас вон в магазині житна пшенішня 3,25. 50 копійок. Пенсіонеру на кожній буханці. Начальник управління агропромрозвитку Тернопільської облдержадміністрації Андрій Хома теж прийшов на ярмарок. Подивитися, як проходить. Каже, що це один із найпотужніших ярмарків, які провели цьогоріч. Додому купив хліб, рибу та ковбасу. Та я не рахую, скільки я зекономив. Це, щоб рахувати, це ж треба думати над цим, чи думати, чи зекономив, чи не зекономив. Я бачу, що дешевше, та й купляю. Навіть не то, що дешевше, навіть якщо би було дорожче, я би купив, заради того, що я прийшов на ярмарку. Суботній ярмарок, за словами організаторів, був одним із найдаліших, які проводили цьогоріч. В середньому виробники продають на них сільськогосподарської продукції на 5 мільйонів гривень.